Доброго дня, шановні глядачі, любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні з вами репортер Тарас, заступник командира 228-го. Власне, ми знаходимося у Новодарівці. Це перетин Дніпропетровської, Запорізької та Донецької областей. І, як ви бачите, цей населений пункт майже перестав існувати. Це позиції, на яких знаходились росіяни ще влітку. Влітку звідси вибувала 23-та та 110-та бригади. І залишили після себе ось такі пам'ятки історії. Наразі це покинуте місто, тому що тилові бази наші знаходяться сильно далі, а передовий фронт десь в 4 кілометрах звідси. Ви бачите, це один з найбільш вцілілих будинків у цьому селі. Це село було не дуже велике до війни, тут було буквально 2-3 вулиці. Але зараз його бурштин, воно майже не існує зовсім. Ось такі пам'ятки архітектури залишили після себе росіяни. Це БМП-2. Власне, від неї стирчить тільки ствол. Зараз ми до неї підійдемо, подивимось, сама БМП там знаходиться, чи це тут тільки башта. Ось так виглядає БМП-2 ворожа. Її гармата розташована у напрямку наших позицій. Це так звана 30-ка. Вона була уражена не дуже зрозуміло, але була 110-та міна, і якщо ми дивимося на моторний відсік, вона влучила якраз у нього. Ось такого залізяча і у Новодарівці, і в околицях досить багато. Це досить непогано збереглась БМП, навіть не горіли гусені майже цілі катки. Але поновлювати її, це вже справа Укроборонпрому. Як ви бачите, це одна з, не одна, а центральна вулиця Новодарівки. І на ній не залишилось зовсім нормальних будинків. Ну, нормальних, хоч наскільки вцілілих. Ось так виглядають покинуті бліндажі, які ворог залишив після себе. Цьому будинку вже, його вже не спасти, не врятувати. Такі бліндажі в будинках вони копають, аби сховати сліди власної присутності за стінами цього будинку. Ось кулемет. Ось так облаштовують кулеметні гнізда, бойові позиції, аби стримувати наш контрнаступ. А зараз ми підходимо до досить рідкісного звіра. Це танк Т-90. Їх лічені одиниці на озброєнні противника. Як передавала нам ці позиції 110-та бригада, цих танків було тут три. Ну, заїжджали сюди. Підбили вони два з них, але два пішли своїм ходом, а один залишився тут назавжди. Зараз підійдемо, подивимось на нього ближче. Ось так виглядає танк після ураження протитанковими засобами. Як ви бачите, так звані мангали не сильно йому допомогли. Вигорів він досить щільно, повело навіть алюмінієві катки, повністю вся обрізана частина гусениці відійшла, ну і вже нікуди він не поїде, і відремонтувати його навіть наші місця запрошували не зможуть. Ось такі окопи та бліндажі будував противник, усі бойові частини зорієнтовані до нас. Як ви бачите, досить халтурно це все збудовано. Це акація, яку вони нарізали десь тут поблизу. Не дуже заморачувалися тим, щоб підвозити сюди нормальне дерево. Наразі ці фортифікаційні споруди ми не використовуємо, тому що фронт просунувся десь кілометри на 4 звідси. І ніякого стратегічного або тактичного значення цей населений пункт більше не має.